Японські компанії планують інвестувати в українську економіку. Найбільше їх цікавить, зокрема, енергетика, агропромисловість та виробництво автомобілів. Україна запрошує японських підприємців інвестувати у післявоєнну реконструкцію. Про це говорили на спільній японсько-українській конференції у Токіо, а ще підписали 56 угод у різних галузях. Японія послабить візовий режим для українських бізнесменів та для родичів біженців. А от чим Київ приваблюватиме підприємців із країни Висхідного Сонця, розкажемо далі. Енергетика – атомна і відновлювана. Видобування газу, IT-сектор, агропромисловість, спорудження новітніх швидкісних автодоріг і залізниць. Усі ці галузі в полі інтересу японських інвесторів. Розповісти про можливості, які відкриває участь у повоєнній відбудові України, до Токіо приїхав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він запевняє, український уряд сприятиме появі японських підприємств, зокрема провідних світових автовиробників. Я окремо хочу подякувати всім японським компаніям, які пішли з Росії і з російського ринку. Дякую. Це позиція відповідального бізнесу, яка заслуговує на справжню повагу. Ми готові запропонувати вам особливу співпрацю. Одночасно наш уряд планує запровадити додаткові державні програми стимулів для підтримки виробників у сфері автомобілебудування, зокрема це стосується електрокарів. Аби зацікавити інвесторів, японський уряд виділяє 1,250 мільйонів євро під гарантії та кредити. Це одна з міжурядових угод, підписаних на конференції. Загалом ухвалено 56 спільних документів, зокрема конвенцію про уникнення подвійного оподаткування, а також низку меморандумів між представниками бізнесу і влади. Разом з тим Шмигаль наголошує, Україна переймає японський досвід у розбудові післявоєнного українського майбутнього. Уроки вашого економічного відновлення, японського економічного дива надихають нас. Ми уважно вивчаємо досвід японської модернізації Йошіда доктрини, The Income Doubling Plan Хаято Ікедаї. Аналізуємо все те, що дозволило японській економіці увійти до п'ятірки найбільших у світі. Ми адаптуємо окремі елементи вашої економічної політики для того, аби у світі з'явилося українське економічне диво. Окрім того, Київ висловлює вдячність Японії за лобіювання українських інтересів на Сході, а також серед країн Великої Сімки. Тепер країну запрошують стати одним з лідерів українського відновлення та інвестицій в нашу економіку. І в Токіо до цього ставляться серйозно. Президент Зеленський сказав, що підтримка України – це не благодійний проект, це інвестиція в безпеку та демократію світу. Я хотів би додати ще одну мету. І це теж інвестиція в майбутнє. Ми підтримуватимемо Україну, щоб вона могла рухатися до реконструкції своєї економіки, перейти до фази промислового розвитку та розробити основу для сталого відновлення, щоб відновити свої засоби до існування. Японія – один з лідерів щодо фінансової підтримки України. За неповних 2 роки вона надала допомоги на 10 мільярдів доларів США. Законодавство України не дозволяє постачати зброю, тому ці кошти спрямовані на гуманітарні та інфраструктурні проєкти, а також підтримку бюджету. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».